Після прийняття в Палаті представників законопроект оборонного бюджету повинен схвалити Сенат та підписати президент Дональд Трамп. Навіть якщо це станеться в максимально короткі строки, каже експерт Атлантичної ради Марк Сімаковський, час упущено. Я думаю, що вже трошки запізно. Я думаю, це ускладнить декільком компаніям участь у проєкті «Північний потік-2», але я вважаю, що це лише політичний сигнал, який демонструє розчарування США, переважно Німеччиною, відносно цього проєкту. Але я не думаю, що ці санкції стануть на заваді його завершенню. Бенджамін Шмідт, колишній радник держсекретаря США з питань енергетичної безпеки, більш оптимістичний щодо перспективи зупинки «Північного потоку-2». Це можна зробити, але діяти потрібно дуже-дуже швидко. Запровадити санкції проти суден, які зараз активно задіяні у проведенні газогону у Балтійському морі. Якщо це станеться, це дасть ЄС 1-2-3 роки прийняти власні регулятивні норми, коли третя енергетична директива увійде в силу повною мірою. 11-та стаття цієї директиви вимагає, що регулятивний орган країни-власника проєкту, в цьому випадку це Німеччина, повинен затвердити, що проєкт не загрожує енергетичній безпеці самої країни чи інших членів ЄС. Введення санкцій – не єдиний спосіб, у який Конгрес США намагається посилити енергетичну безпеку Східної Європи, зокрема України. Цього місяця в Сенаті був представлений законопроєкт, який передбачає 1 мільярд доларів допомоги на розвиток енергетичного ринку країн Східної Європи. Сенатор Рон Джонсон є співавтором цього законопроєкту. Він заохочує інвестиції в енергетичну самодостатність та енергетичну безпеку. Майже одностайно ми проти побудови «Північного потоку-2», який посилює здатність Росії використовувати газ як геополітичну зброю. Сподіваюся, навіть якщо «Північний потік» буде завершено, канцлерка Меркель виконає свої обіцянки і Україна отримає гроші за транзит, чи якась зі сторін компенсує Україні втрачені прибутки, щоб «Північний потік-2» не був використаний як геополітична зброя. Водночас Росія продовжує розігрувати карту «Північного потоку-2» у переговорах з Україною про поставки газу. Дія поточної угоди між «Нафтогазом» та «Газпромом» вигасає вже за 2 тижні. Втім, каже Сімаковський, така домовленість ще цілком можлива. Очевидно, попереду складні переговори, але якщо вони не домовляться, це стане миттєвим підтвердженням того, що Росія не бажає йти на поступки, щоб нормалізувати українсько-російські відносини. Так що російська сторона знає, що вони повинні домовитись. Нова газова угода буде першою і надійною ознакою того, що нормандські переговори матимуть успіх по інших питаннях, каже Майк Карпентер. Якщо переговори будуть успішними, якщо Росія запропонує Україні угоду по транзиту, тоді я скажу, Кремль прийняв нову стратегію. На жаль, я поки цього не бачу. Після саміту в Парижі у російському «Газпромі» заявили, що продовжать переговори з українською стороною у двосторонньому форматі, без участі Єврокомісії. Щоправда, дедлайн для укладання довгострокового контракту на транзит російського газу в Європу через Україну за європейським та українським законодавством спливає 13 грудня. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Олексій Осика, Дмитро Савчук. Голос Америки.